Запровадження карантину у зв'язку з пандемією коронавірусу українці неоднозначно сприйняли із самого початку. Але коли уряд ввів додаткові обмеження, які суттєво розширюють повноваження поліцейських, соцмережі просто вибухнули. Адже згідно з постановою уряду, правоохоронцям дозволено перевіряти документи у людей просто на вулицях, які вони зобов'язані носити із собою. Також поліція зможе штрафувати на 17 тисяч гривень усіх, хто ходить без маски в громадських місцях, хоча що це таке чітко в законі не прописано. Матеріально каратимуть також тих, хто наважиться подихати свіжим повітрям у парках та скверах. Українці залишили сотні гнівних постів та тисячі коментарів. Вони не полінувалися почитати закони і в один голос назвали нові обмеження неконституційними. А також висловили побоювання, що правоохоронці, отримавши додаткові повноваження, почнуть зловживати владою. Як захищатися від свавілля Кабміну? Із якого ляку у Авакова & Co. стільки повноважень? Адже тепер саме їхнє свавілля красиво прикрите заходами. Постанова Кабінету міністрів не є законом. Кабінет міністрів перевищив повноваження. Там стільки косяков, що любой адвокат рознесе все в пух і прах. Користувачі соцмереж мають рацію, адже юристи та правозахисники справді рознесли в пух і прах запроваджені Кабміном карантинні обмеження і пройшлися по найбільш суперечливих пунктах урядової постанови. Розпочали із заборони перебувати в громадських місцях без масок та респіраторів. Без маски. Какої маски? Тут не написано. Медицинська маска. Може, маски для карнавала, маски животного. Вот кто составляет, кто безграмотный составляет. То есть вы одеваете маску поросенка и гуляете с этим поросенком по улице. Вы же в маске. Респираторы. Каких респираторов? Что такое респиратор? Где они определяют? Більш того, перш ніж вимагати від людей носити засоби індивідуального захисту, влада мала б забезпечити їх усім необхідним для виконання своїх же правил. Але цього не зроблено всупереч закону про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Також, на думку експертів, неймовірне поле для зловживань правоохоронці отримали у зв'язку із забороною ходити вулицею більше ніж двом людям. Переміщення групи осіб більше ніж дві особи. Кроме служебной необходимости и сопровождения детей. Что такое группа лиц? Вы идете по одной стороне улицы, два других человека идут по другой. Это группа лиц. Что такое рядом? В расстояниях 1 метра, в расстояниях 50 метров, в расстоянии 3 километров. Что такое перемещение группы лиц? Не определено. Зачем вот эти все злоупотребления, которые дают? Зловживанням владою з боку поліції експерти називають і заборону перебувати без масок саме у громадському місці. Адже це доволі широке поняття, яке громадяни можуть тлумачити по-своєму, а правоохоронці – по-своєму. А ще неприпустимою нормою експерти називають вимогу носити з собою документи на вулиці. Адже в українських реаліях це дасть змогу поліцейським порушувати право людини на свободу та недоторканність. З якою ціллю це все робиться? Для чого? Да? Щоб поліція зразу тобі впаяла штраф, тому що коли ти без документів, їм вже важче тебе притягнути. Їм треба тебе затримувати, встановлювати особу, а вони не хочуть, для них зараз час дорогий, їм ж треба протоколи штампувати. Те, що ви не взяли відповідні документи, вас почнуть підтягувати до того, що ви порушили правила карантину і штрафувати на 17 тисяч гривень. Це маразм. Маразмом експерти називають і заборону виходити з дому людям старшим за 60 років, адже вона, по суті, встановлює цілодобовий домашній арешт без будь-якого судового рішення та дискримінує людей за віком. А ще ця норма є шкідливою, оскільки прогулянки на свіжому повітрі для багатьох є медичною рекомендацією. Відтак, кажуть експерти, своєю постановою Кабмін фактично обмежив одразу кілька основоположних прав. Це право на свободу та особисту недоторканність, право на свободу пересування та право на мирні зібрання. А це, згідно з 64-ю статтею Конституції, можна робити лише за умов введення надзвичайного стану. Без введення надзвичайного стану такі обмеження прав людини є неконституційними. Тому треба спочатку ввести надзвичайний стан. Але, як показує практика, поліція не буде зважати на те, що Конституція України, яка гарантує людям, зокрема, право на свободу пересувань та мирних зібрань, є вищою за будь-які закони та постанови.
є завжди високий ризик узурпації влади і того, що влада захоче зловжити цими нормами і закрутити гайки ще більше. Поліції дадуть команду, вона буде діяти. Вони можуть керуватися цією нормою, тому що в Україні, на жаль, не діє верховенство права. У нас норми розуміють буквально, от буквально написано, що зараз збиратися не можна. І поліція, очевидно, буде це розуміти буквально. І саме через таке буквальне виконання наказів під час карантину, припускають експерти, рівень довіри до поліції, який наразі становить лише 30%, може суттєво знизитись. Якщо закручувати гайки, навіть з легітимною метою боротьби з пандемією, не маючи ніяких обмежень, то врешті-решт зірветься різьба. Тому я застерігаю нашу владу від таких дій. Треба діяти виключно відповідно до Конституції, до міжнародних зобов'язань України і відповідно до законів. А не вигадувати нові і нові закони в залежності від доцільності на їхній розум. Та головне, чи допоможуть такі жорсткі заборони побороти пандемію коронавірусу та справді захистити здоров'я людей ціною порушення їхніх конституційних прав – питання риторичне. Навіть якщо в країні оголошений карантин, це не означає, що ми викинули статтю 1 Конституції України, де вказано, що Україна – це правова держава. Я за карантинні заходи. Застосовуйте, дійте, я за, щоб люди носили маски. Але все повинно відбуватися в законний спосіб.